Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Велодень 2021. Як проходитиме масштабний спортивний фестиваль у цьому році, будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова Дніпровської асоціації велосипедистів Андрій Майбруцький. Пане Андрію, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Розкажіть нам, будь ласка, про захід. Як давно він проводиться у Дніпрі? Як я розумію, це взагалі всеукраїнський захід, всеукраїнського масштабу. Розкажіть там трішки, так сказати, його історію. Велодень проводиться в багатьох містах України. Не можна сказати, що він всеукраїнський. Кожне місто обирає для себе якісь свої дати, але частіше за все це саме буде останні дні травня або на початку літа. Тому що вже всі відкрили сезон, гарна погода, гарний настрій, чудовий шанс для того, щоб всі разом проїхалися по місту. Взагалі історія цього дня – це день поваги до велосипедистів. Тобто раз на рік ми займаємо маленьку частину доріг і просимо автомобілістів і взагалі жителів міста з розумінням до цього поставитися. Один раз на рік покажіть свою повагу, увагу до велосипеду. Анонсую офіційно, 30 травня в Дніпрі буде велодень. Формат цього року буде трошки незвичний. По-перше, це буде неділя. Раніше ми проводили це по суботах. Пішли на зустріч тим, хто працює по суботах, і цього року це буде неділя. Ми провели певне голосування для того, щоб визначити, яка буде фінальна локація нашого фестивалю. Так як нас багато і ми не хочемо порушувати умови карантинних обмежень, це буде не на фестивальному причалі, а в тунельній балиці. З усього міста за допомогою волонтерів організовані колони будуть стікатися як струмочки через все місто, і далі ми разом будемо прямувати в тунельну балку. Там відбудеться основний захід. В програмі нашого заходу цього року у нас буде менше змагань. Ті, що змагання, що відбудуться, тут хочу виказати велику подяку Мар'яна в тім, які взяли на себе таке завдання провести змагання. Там є певна крос-кантрі траса, і всі бажаючі зможуть долучитися, спробувати проїхати, спробувати свої сили. В той час ті, хто не хоче займатися спортом, а хоче долучитися до велоруху і допомогти і асоціації, і самим собі для розвитку велоінфраструктури, може долучитися до майстер-класів і дискусійних панелей. Ми плануємо наступні теми для обговорення з спільнотою. Це можливості і обмеження, які є у громадської організації Дніпровська асоціація. Тобто ми хочемо донести до нашої спільноти, які у нас є можливості і де ми обмежені, що ми не можемо зробити. Тому що є певне невірне розуміння наших можливостей і нашої навіть фінансової бази. Тобто це наша перша дискусія, щоб проговорити, що ми вміємо. Ми хочемо презентувати наш проєкт «Мапа Дніпра». Я зараз не буду розкривати всіх подробиць, але на велодень одна з дискусійних панелей буде саме присвячена тому, щоб обговорити, як ми можемо просунути цей проєкт. Цей проєкт, ну трошки розкажу, він залучає і бізнес, і велосипедистів, і має показати, як інфраструктура велосипедна має бути цікава не тільки для тих, хто нею користується, а й для бізнесу, і для міста, і навіть для тих городян, які користуються автомобілями або взагалі не мають відношення до велосипедів. Також теми – це юридичні аспекти, змагання і тренування. Тобто у нас проводяться певні змагання, які можуть бути або не висвітлені, або нецікаві людям. Ми хочемо запитати у спільноти, які змагання для них будуть цікаві, і які культурні заходи. Хочемо обсудити зі спільнотою так названі електродрузі. Тобто це моноколеса, це електричні самокати, які вже теж
увірвалися в Дніпро, особливо прокат. Необхідно розуміти наше загальне до них ставлення. Тобто вони користуються тими ж велодоріжками, але при тому на них не діють правила дорожнього руху. Також хочемо оговорити, які можуть бути механізми взаємодії з місцевою владою і з іншими громадськими організаціями. Ну і взагалі донести, ми дуже сподіваємося, що в нас будуть певні гості, тобто ми запрошуємо і представників влади, і представників національної поліції, і представників громадських організацій прийти на нашу фінальну локацію в тунельну балку для проведення дискусії. Ми хочемо донести, що велосипед – це корисно не тільки для людей, а й для міста. Також в планах, окрім змагань і оцих дискусій, є ще певні майстер-класи. Сподіваємося провести наступні – це перша допомога для велосипедистів, можливо, навіть яка необхідна базова аптечка, екстрим-ремонт, що робити, якщо щось зламалося, а ви поза містом, що потрібно мати з собою, як це робити, про взаємодопомогу поговоримо. За допомогою наших друзів з Дніпровського туристичного клубу хочемо поговорити про велотуризм, можливо, навіть організувати польову кухню і показати, як можна от в умовах лісу, балки приготувати щось смачненьке. Також буде працювати велошкола, яка буде ділитися своїми принципами. Ми розуміємо, що на Велодень приїдуть всі ті, хто вміють кататися, але ми хочемо допомогти навчати дітей та й дорослих теж їздити на велосипедах. Оце такі основна програма, основні тези. Більше подробиць буде на нашій сторінці Дніпровської велоасоціації у Фейсбуці. Там ми будемо робити всі уточнення, анонси і оголошення. Що ж, дякую вам за відповідь. Програма дійсно така насичена і доволі цікава, навіть не тільки тим, хто катається, займається велоспортом, а й просто пересічним громадянам. Розкажіть, як до вас долучитися і хто має право на участь у ось цьому велодні, у цьому фестивалі? Долучитися до нас. Ми на сторінці асоціації опублікуємо точки збору. Тобто ми плануємо для того, щоб зібратися, з'їхатися всім разом, за допомогою волонтерів в різних районах міста зробити як контрольні збірні пункти і вже з них організовано їхати до фестивального, а від нього до тунельної балки. Участь у велодні безкоштовна. Так було і, сподіваємося, так завжди буде. На жаль, цього року у нас немає спонсорів, якось так сталося, чи то карантин, чи те, що ми довго шукали той момент, коли будуть зняті певні обмеження, і ми зможемо розуміти, так, в травні можна це провести. Зараз у нас вже жовта зона, можемо проводити. Тому так сталося, що цього року спонсорів і партнерів у нас немає, але якщо хтось бажає допомогти або на волонтерських засадах, ми будемо раді, і це допоможе і учасникам, і в проведенні, тобто допомога завжди потрібна. Навіть якщо ви просто велосипедист, ви хочете допомогти в проведенні цього фестивалю, нам потрібні і маршали, і волонтери на контрольних точках. Тобто долучайтеся, пишіть нам через Facebook, ми раді будь-якій допомозі. Тобто це наше спільне свято, і ми його своїми силами маємо організувати. Що ж, сподіваюся, дійсно, небайдужі дніпряни, небайдужі велосипедисти звернуть на це увагу. Розкажіть, будь ласка, як я розумію, вже ж проходить фестиваль не вперше, він був скасований у минулому році з об'єктивних причин, через карантинні обмеження, дуже жорстокі. А взагалі, головна його мета – це от привернення, як ви неодноразово сказали, уваги до проблем велоінфраструктури нашого міста. Чи можете ви сказати, що ось попередні роки дали якісь плоди, і все ж таки такими от марафонами ви привернули увагу і влади, і спільноти до ось цих проблем і, можливо, до їх вирішення? Ми помітили таку цікаву тенденцію, якщо Велодень вибирає свій маршрут через певні
проблемні такі ділянки, за рік, за два по цим ділянкам облаштовують велодоріжку. Так свого часу відбулося на Курчатова, так було і на Перемозі. Тому ми насправді ми не те, що так підбираємо таку ділянку, що от саме тут треба робити. Ні, велодоріжки, їх чим буде більше і чим вони будуть розгалужену мережу утворювати, тим краще. Але так дійсно трапляється, що там, де ми показуємо, що тут інтенсивний трафік, а ми для себе обираємо ті маршрути, які або безпечні, або доволі широкі вулиці. І так співпадає, що дійсно наше свято, наш, якщо його так можна сказати, марафон, або він привертає увагу і влади, і показує, що саме такими маршрутами, таким напрямом потрібно приділити увагу. Були проїзди через Новий міст до Парку Дружби, на Новому мосту не забули зробити велодоріжку. Нарешті довели до розуму, що можна їхати по набережній Перемози. Тобто лишилося ще не так багато там доїхати до Червоного Каменя, звідки дуже багато велосипедистів, я знаю це, там підключити Слобожанський, Лівобережний, Фрунзенський. Тобто зробити магістральні бодай доріжки, а вже там по районам якось ми доїдемо. Ми з вами зустрічалися окремо, говорили про тему, чи безпечно почувають себе велосипедисти на дорогах нашого міста. Поки у нас є час, хочеться запитати, щось взагалі змінилося, можливо, за цей період. Зараз все більше велосипедистів з'являється на дорогах нашого міста, прийшла весна, тепло. Наскільки зараз покращилася або не покращилася велоінфраструктура? Ви ж розумієте, за такий короткий час якихось масштабних змін очікувати не варто. Я скоріше буду жалітися на те, що велосипедистів стало більше, і кількість дорожніх пригод за їх участю теж зросла. Тобто я не знімаю відповідальності не з тих велосипедистів, які умисно порушують правила, але закликаю всіх водіїв з повагою ставитися до велосипедистів і розуміти, що на дорогах зараз їх багато. І не всі досвідчені, є і, назвемо їх так, дорослі діти, які вже виповнилися 15 років. Він має право, він зобов'язаний їхати по дорозі загального користування вулицями, але в нього ще може не бути певного досвіду. Тому закликаю всіх з повагою ставитися до велосипедистів. Це один з найменш захищених учасників дорожнього руху. Дякую вам за відповіді. Підсумовуючи нашу прес-конференцію, ще раз скажіть, будь ласка, чи потрібно попередньо реєструватися для участі у велодні, у веломарафоні, назвемо це так, і хто може залучитися до вас, як підтримати? Будь ласка, вам слово. Попередньої реєстрації не потрібно. Тобто ви можете або стежити за нашими оголошеннями на Facebook-сторінці Дніпровської асоціації велосипедистів «Дніпро АВ», якщо латинськими набрати. Якщо у вас є бажання долучитися у якості партнера, волонтера чи, можливо, навіть спонсора, пишіть нам. Якщо ви не хочете їхати у колоні або боїтеся, такі теж велосипедисти є, ви можете приїхати відразу в тунельну балку і долучитися вже до всіх наших змагань, до нашої програми. Також запрошую і представників національної поліції, і міської влади, і громадських організацій відвідати 30 травня тунельну балку і долучитися до наших дискусій. Що ж, вдячна вам за прес-конференцію. Сподіваюся, що Велодень пройде також цікаво, як ви про нього розповідали, тому що дійсно дуже цікава та насичена програма. Сьогодні говорили про марафон для велосипедистів «Велодень 2021», як він буде проходити у цьому році у зв'язку з карантинними обмеженнями, що цього разу вигадали представники Дніпровської асоціації велосипедистів, розповідав голова асоціації Андрій Майбродський. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!